фестиваль «Солодкий Кременчук». Пані Дабанова, всі на фестиваль. Каріна ще не вийшла. Усі на фестиваль. Кременчук – найкраще, найсолодше місто України. Настрій просто чудовий, він не може бути при такій погоді поганим якимсь чи ще якимсь. Всі гарні, такі самі, як і я на цьому фестивалі. Всі красиві, всі веселі. Тут все смачно. Кременчук просто щасливий сьогодні. Я це відчуваю. І саме головне, нас не забули. Всі пам'ятають, всі згадують нашу лялю. От, всі катаються, всі фотографуються з нами. Тож, золота антилопа і наша команда усі разом. Любі кременчужани, вітаємо усіх зі святом! Нехай Кременчук назавжди лишається найсолодшим, найщасливішим містом України! Зі святом, Кременчук!